Десятки заблокованих вулиць та державних трас, довжелезні колони автівок у заторах, в облозі адміністрація президента і Верховна Рада. Власники авто на іноземних номерах розпочали безстрокову акцію протесту. Вимагають здешевити розмитнення вживаних іномарок і кажуть, поки їхні вимоги не будуть виконані, протести не припинять. Від Закарпаття до Дніпра, від Одеси до Кременчука власники авто з європейською реєстрацією по всій Україні блокують дороги. На узбіччі траси Харків-Сімферополь понад 400 автівок. Їх власники ходять пішохідним переходом. Всі, хто намагався тут проїхати, розвертаються. Так протестують у Запоріжжі. На Одещині пікетувальники теж перекрили трасу та влаштували пікет біля посту поліції. Люди, які ходять по пішохідному переходу, які за доступну розтаможку. На Миколаївщині вже готуються встановити мобільні пункти обігріву. У нас в Николаеве перекрыто две локации. Одна – это киевское направление. Порядка 200 машин у нас собралось на киевском направлении. Перекрываем въезд, ограничиваем движение на въезд и на выезд. Машин много. Гаряче було на Рівненщині. Там заблокували трасу на Польщу та автодорогу Київ-Чоп. Там відбулись сутички між протестувальниками та поліцією. За словами правоохоронців, один з водіїв не відреагував на зауваження та спробував наїхати на правоохоронця. Іди з другої частини! Во! Все, вставай, Богдан, вставай! Закривай ключі! Закривай ключі, Богдан! Дивіться, що робить, ламає машину! А в Києві тим часом знову заблоковано урядовий квартал. Сотні автівок з єврономерами перекрили вулицю Грушевського. Туди ж привезли і спалений на знак протесту позашляховик голови «Автоєвросили» Олега Ярошевича. 2 тижні тому депутати прийняли закон, який суттєво здешевив розмитнення автівок. Але це не влаштовує пікетувальників. Вони хочуть, щоб з закону прибрали норму про вік машин. Зараз, чим старша машина, тим більший акциз. Сьогодні безпосередньо буде вирішуватись питання, будемо ми далі відстоювати свої права в тому форматі, як акція непокори, залишатися на тих місцях, що ми зараз приймаємо локації, чи будемо вимагати від президента накласти вето і подавати до Верховного суду. Парламентарі, в свою чергу, з мітингарями не згодні. Мовляв, створили всі умови для вигідного розмитнення. Я знаю очень многих собственников машин на еврономерах, которые сказали, что их абсолютно устраивает закон принятый, они довольны им, они собираются растаможить свои автомобили, они даже рады, что они могут войти в легальное поле. И таких, я думаю, большинство. Но среди них есть группа, которая, может быть, уже с политическими целями, говорит, что мы ничего не хотим платить. В будь-якому разі мітингувальники налаштовані рішуче і кажуть, що поки їх вимоги не будуть виконані, з вулиць вони не підуть. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Вікторія Блязова, Асан Амінов, Заман, АТР.